Вітаю вас на СК1, це програма «Після мови». Мене звати Катерина Домс. Сьогодні запрошую вас на розмову із заступником міністра юстиції України з питань виконавчої служби Світланою Глущенко. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Раді бачити вас у нашій студії. Не можу не запитати про мету сьогоднішнього візиту до нашого міста. Що вас привело сьогодні до Житомира? Дякую. Моя мета абсолютно робоча, пов'язана із роботою Державної виконавчої служби саме з вашого регіону. І в тому числі, і взагалі основна, скажімо, така ідея промоніторити стан речей у сфері захисту прав дітей. Як ви знаєте, то в нашому законодавстві відбуваються такі буреломні події, кардинальні події саме у зміні підходу, державного підходу щодо захисту прав дітей, які виховуються в неповних сім'ях. І вже фактично з лютого працює, діє 6 місяців новий закон. Так, закон, який отримав назву «Чужих дітей не буває». На сьогодні ми маємо вже проголосований і вже направлений на підпис президенту України другий пакет законодавчих ініціатив, так само у цій сфері, щодо захисту економічних прав дітей, щодо посилення відповідальності злісних неплатників аліментів, щодо підтримки тих батьків, які добросовісно ставляться до виховання і розвитку власних дітей. Тому, якщо так фіналізувати, моя мета – це перевірити той поточний стан речей в системі Державної виконавчої служби по першому пакету змін у сфері захисту дітей і підготувати вашу регіональну систему ДВС, тобто систему Житомирської області, Житомирського регіону, до реалізації наступного пакету законодавчих ініціатив у цій сфері, який є набагато системнішим, ширшим і комплекснішим. Тобто роботи ще буде набагато більше, насправді, ніж ми мали з першим пакетом. Сьогодні фактично відбулася зустріч з вашими колегами, чи також це і були там матусі, татусі, яким завдяки новим нововведенням все ж таки вдалося стягнути кошти? Так, уже на цей момент відбулося ряд робочих зустрічей, і не лише робочих, і зустрічі дійсно з представниками громадськості, з тими матерями і з батьками, які мають проблеми саме у цій сфері щодо отримання, щодо участі іншого з батьків у вихованні дітей. Зустрічалися вже в приміщенні Головного територіального управління юстиції Житомирської області саме з людьми, яким на сьогодні діючий закон доволі допоміг. Люди прийшли, розповідали реальні історії і ті приклади, коли вони мали суттєві проблеми із стягненням заборгованості по аліментам, які тривали місяцями, і не мали абсолютно з боку держави жодної підтримки. Саме по цій категорії, скажімо так, виконавчих проваджень. І розповіли такі позитивні приклади, як закон реально працює. От одній стягувачці, яка прийшла розказати свою історію, допомогла постанова про тимчасове обмеження боржника у праві виїзду за межі України. І відповідний боржник, коли мав намір переїхати в іншу країну, зіткнувся з проблемою, що йому це заборонено, він знайшов кошти і заплатив 17 тисяч гривень. І, власне кажучи, питання вирішено поки що тимчасово, тому що в нього ще інший є борг. Але принаймні вже, як то кажуть, знайшов він ресурси і вирішив це питання. А крім цього, у нас було засідання регіонального штабу з питань координації, контролю та моніторингу виконання судових рішень у сфері стягнення аліментів. І, як правило, на такі заходи ми завжди запрошуємо не лише працівників системи Державної виконавчої служби, а також і представників Національної поліції, прикордонної служби, органів місцевої влади, місцевого самоврядування, журналістів, інших таких стейкхолдерів, наших партнерів, тих осіб, які нам допомагають спільно працювати. Чому важливо запрошувати представників інших органів влади? Тому що ми розуміємо, що самостійно це питання ми вирішувати не можемо реально і об'єктивно. Є співпраця. І є, да, у нас має бути абсолютно єдине розуміння тієї роботи, яку ми спільно виконуємо. З Національною поліцією ми взагалі дуже активно співпрацюємо, з органами прикордонної служби так само, і з міграційною службою. Тобто тут ми маємо абсолютно координовано працювати, і такі заходи мають відбуватися міжвідомчо. Це дуже важливо. Взагалі, за останній рік, ось саме тема виплати аліментів стала однією з ключових в роботі міністерства. З чим пов'язана така увага до цього напрямку? Невже ось у нас в Україні дійсно ось це така нагальна була проблема? Ви знаєте, ця проблема дійсно є нагальна, є широкою. На сьогодні кожне четверте виконавче провадження, яке перебуває на виконанні в органах Державної виконавчої служби, стосується саме питань аліментів. Коли ми починали цю кампанію, з 6 лютого фактично вона вже запрацювала, в нас було 500 тисяч виконавчих проваджень
у сфері стягнення заборгованості по аліментам. На сьогодні ми вже маємо тенденцію до зменшення, тому що фактично це працює. Крім цього, ми розуміємо, що така категорія справ взагалі для державного виконавця не була такою привабливою, тому що це доволі складні справи, доволі не такі змотивовані для державного виконавця, не було таких дієвих законодавчих інструментів, які є на сьогодні. І тому законодавча зміна – це основна, скажімо так, наша рушійна сила, ці новий закон, який на сьогодні працює, і новий, який запрацює найближчим часом, плюс зміна підходу, і плюс, що саме головне, саме основніше, це стосується захисту наших дітей. А це абсолютний пріоритет, має бути в роботі будь-якого державного органу. На сьогодні дійсно для нас це пріоритетний напрям. І той ефект, який ми на сьогодні вже маємо, це фактично майже 2 мільярди гривень заборгованості по аліментам стягнули державні виконавці. За минулий рік, за 12 місяців, ми мали 2,4 мільярди. І тут за 6 місяців... За півроку? Да, за півроку майже вже 2 мільярди. То безперечно, це великий-великий відсоток стягнення саме за цією категорією. Крім цього, ми маємо розуміти, що той вал виконавчих проваджень, які на сьогодні є в державній виконавчій службі, вони є досить тривалими по виконанню, саме по борговим зобов'язанням. В реєстрі боржників, який запрацював так само завдяки цій кампанії, коли ми починали роботу, у нас було 90 тисяч боржників. На сьогодні це майже 200 тисяч. Тобто це свідчить про те, що державна служба запрацювала, почала піднімати всі виконавчі провадження в цій категорії і вносити відповідних боржників до реєстру, який теж надзвичайно є дієвим механізмом боротьби з таким злісним негативним явищем, як взагалі заборгованість перед власними дітьми. Крім цього, є ряд інших інструментів, які передбачені сьогодні в законі, і вони дають потужний механізм реагування, законодавчого реагування на боржників, але найближчим часом їх буде, ці механізми будуть набагато ширші, ми чекаємо, от, поки запрацює цей новий закон, але чекати нам не приходиться просто чекати, тому що ми маємо впроваджувати цей закон в дію, маємо приймати суттєві організаційні, такі нормативні на рівні підзаконних актів рішення для того, щоб цей закон запрацював. Тобто у нас роботи, надзвичайно, зараз дуже багато, великі виклики перед нами стоять, але ми готові працювати далі, тому що ми бачимо результат. Ви озвучили цифру майже 2 мільярда гривень. Що стосується нашої області, які маємо цифри, як взагалі ми виглядаємо на фоні? Якраз одна із таких цілей, чому я завітала і до Житомирської області, хоча я маю намір безперечно завітати в кожен регіон України, щоб дійсно побачити реальний стан речей. Він пов'язаний з тим, що на сьогодні Міністерство юстиції активно дійсно займається питаннями стягнення заборгованості по аліментам, і ми змінили абсолютно всі організаційні підходи до роботи взагалі цієї системи органів державної виконавчої служби. Ми запустили робочі групи, мобільні групи, які їздять територію України, надають методичну допомогу. Тобто це ті мобільні групи, до складу яких входять також і працівники департаменту Міністерства юстиції. В нас працюють регіональні та центральні штаби відповідної роботи, які сьогодні так само було проведено в вашому регіоні. Щоб були створені з тих людей, що раніше працювали, чи, можливо, так. в зв'язку з цим було додатковий якийсь набір? Взагалі, цей штаб має бути в першу чергу дієвим, ефективним. Тому, скажімо так, відповідний мандат на внесення змін до персонального складу цього штабу належить до керівника головного територіального управління юстиції. І він уже там сам дивиться такий персональний склад, аби він працював. Тобто в цей штаб входять не лише представники системи ДВС, а також і представники інших органів державної влади, про які я вам казала. Крім цього, обов'язково мають бути підключені, але за потреби, звичайно, і представництво з департаменту державної виконавчої служби. І вони спільно, ці штаби, разом з мобільними групами відпрацьовують ці такі проблемні питання, проблемні виконавчі провадження саме у цій сфері. І комплексна такий взагалі зміна такої організації роботи в державній виконавчій службі, вона безперечно має мати аналіз відповідної роботи. Ми аналізуємо відповідні показники і формуємо рейтинги для себе внутрішньо, щоб розуміти, де в яких регіонах ще є певні проблеми, де нам треба підтягувати якісь складові в нашій роботі, переймати досвід позитивний з одного регіону в інший регіон і взагалі розуміти загальний стан речей. І в нас була нещодавно проведена селекторна нарада в Міністерстві юстиції, яку проводив міністр юстиції Павло Петренко. Ми озвучували рейтинг наших регіонів, і Житомирська область по певним показникам займала не найкращу, скажімо так, позицію. Ми це озвучили, тому що ми завжди є відкритими до критики, в тому числі і внутрішньої критики. Ми абсолютно це сприймаємо, тому що розуміємо, що в такий спосіб ми маємо намір і взагалі бачення, як нам далі йти, як нам далі розвиватися і змінювати свою роботу. І, власне кажучи, після цього селектора, після відповідного рейтингування, я відразу для себе
поставила пріоритет, що в першу чергу я відвідую до Житомирської області, поспілкуюся безпосередньо з керівництвом управління державної виконавчої служби, матиму змогу познайомитися особисто з керівниками районних державних виконавчих служб для того, щоб реально зрозуміти, в чому, власне кажучи, проблема. Але ще хочу відмітити, що такий підхід, такий організаційний підхід від Міністерства юстиції до рівня обласного територіального управління юстиції і ще там нижче до відділів державної виконавчої служби, дав можливість такої самодисципліни для державних виконавців. Буквально за неповних 2 тижні ми вже бачимо геть іншу картину. І Житомирська область достатньо підтяглася по багатьом показникам, в тому числі і по аліментам, звичайно. І ми так само це сьогодні зафіксували, тому ми йдемо далі. Контролюємо, перевіряємо, хвалимо, сваримо, притягуємо до відповідальності, коли є відповідні підстави. Тож скільки у нас на Житомирщині таких злісних неплатників? І зараз... хто такими взагалі вважається? Тому що є таке поняття, як злісний неплатник. Зараз для того, щоб вже бути абсолютно чіткою в питанні по Житомирській області, щоб не помилитися цифрою, то вам озвучу, що на сьогодні взагалі в Житомирській області 23 тисячі виконавчих документів по аліментам. І стягнуто, тобто це ті суми, які були стягнуті саме завдяки дії відповідним законом, було 32 мільйони, і є на сьогодні 32 мільйони гривень. Це фактично за півроку, так? Це фактично за півроку, так. Якщо брати цифру з початку року, то ця цифра складає більше, ніж 80 мільйонів. Тобто така є цифра на сьогодні. Так само маємо повідомити і глядачам, які дивляться нашу передачу, про те, що органи державної виконавчої служби Житомирської області достатньо повноцінно відпрацювали всі тимчасові обмеження, які передбачені на сьогодні законом. По всім боржникам, щодо яких необхідно було винести тимчасові обмеження, абсолютно вони винесені. 100% показник. Крім цього, відпрацьовується також і питання щодо притягнення боржників до адміністративної відповідальності. Складаються відповідні протоколи, які направляються до суду. І по вашому регіону вже більше ніж 50 боржників фактично були направлені на суспільно-корисні роботи, таким чином і допомагають і громаді, і одночасно вирішують питання щодо погашення боргу перед власними дітьми. Динаміка, позитивна динаміка по Житомирському регіону, по вашій області, вона складає понад 500%. Це якщо брати кількість виконання до початку кампанії і після. Тобто динаміка збільшення на 500%. Це достатньо гарний показник для області, в принципі. Але ми розуміємо, що треба далі так само рухатись, треба далі підтягувати відповідну роботу. Тому, власне кажучи, така була мета. Це дійсно перевірити, зрозуміти, побачити. І хочу сказати, що підтягується область, і маємо тут дійсно висловлювати слова подяки керівництву Головного територіального управління юстиції. Разом з цим, безперечно, говорити про ті проблеми, які на сьогодні ще є. Ну, насправді, взагалі, тема, яку ми сьогодні обговорюємо, доволі таки складна і болюча. Якщо ми говоримо про розлучення, це завжди трагедія, і це трагедія, в першу чергу, для дітей. У більшості випадків діти залишаються з мамою. Буває так, що інколи буває, що дитина залишається з татом. Стосовно боржників мам, а наскільки це явище таке поширене, чи є у вас цифри? Звичайно, закон взагалі один. Єдиний для всіх. Для нас немає різниці, хто є боржником, мама або тато. Є такі, звичайно, випадки, коли боржниками є і мами, фактично мами. Безперечно, відсоток таких боржників, він є набагато нижчим, ніж відсоток боржників, які є татами, чоловіками. Якщо статистично, то це десь до 20%, можливо, навіть трошки менше. Це фактично ті мами, які є боржниками по аліментам, з якими дітки не проживають. Тобто там, де було прийнято рішення судами про те, що діти мають проживати з батьками, тобто з папами. Але хочу сказати, що по Україні є багато прикладів, коли і мами вже відповідно, звичайно, є внесені в реєстр боржників по аліментам, і щодо них застосовуються всі однакові обмеження, як і до боржників тат, і навіть окремі мами вже відпрацьовують суспільно корисні роботи. Є такий приклад в Сумській області, коли мама-боржник прибирала кладовище. Вона офіційно була не працевлаштована? Вона офіційно була не, так. Це якраз такий інструмент, який на сьогодні позитивно працює, коли боржник обґрунтовує, чому він не платить борги по аліментам. Я ніде не працюю, в мене немає нічого, взагалі відчепіться від мене. Є такий механізм, будь ласка, йди, відпрацьовуй, отримуй гроші,
які тобі гарантує держава виплату. І відповідно ці гроші спрямовуються виключно на одну єдину потребу. Це погашення заборгованості перед власною дитиною. Ви тільки що назвали один приклад, та взагалі ось на практиці. Що найчастіше? Які причини називаєте? Ну, не платив, тому що не працюю. Не платив, ну, не вважаю, що це моя дитина. Що найчастіше? Ви знаєте, коли ми підняли взагалі це питання на такий публічний простір, такий зовнішній простір, ми почали дійсно аналізовувати, звертати увагу, чому, власне кажучи, така статистика сформувалася, чому стільки багато випадків, коли фактично відбувається накопичення відповідного боргу. В першу чергу, дійсно не було такого дієвого механізму відповідальності, тому що людина не платила собі і все. Ніяких каральних до неї таких механізмів не було застосовано, обмежуваних заходів ніяких. Людина продовжувала жити в комфортних умовах, тому що вона не відчувала взагалі жодного впливу на себе як до боржника по аліментам. На сьогодні, слава Богу, такий закон є, він працює, відповідно, ми маємо вплив. Ситуації різні, насправді. Кожна родина має свою проблему в цьому питанні, кожна неповна родина має на увазі. Є такі випадки. У нас багато в Україні неповних. У нас на сьогодні 3 мільйони дітей, це фактично діти, які є жертвами такого економічного насилля, тому що це не можна назвати по-іншому. Коли дитина недоотримує кошти на своє життя, відповідно, це, звичайно, економічне насилля щодо неї. І маємо 500 тисяч виконавчих проваджень реальних на примусовому виконанні, де є так само ця історія, ці борги. Тобто, звичайно, цей відсоток, він доволі серйозний. І ми розуміємо, що дитина, фактично, вона є жертвою, вона не винна, що так склалася ситуація в її родині, але маємо забезпечувати всі умови для того, щоб вона себе такою не відчувала. І тут проблеми різні. Дуже багато випадків, коли це просто причина є непорозуміння між батьками, між колишніми подружжям. І помста, і якісь неприязні стосунки. І відповідна особа, яка не проживає з дитиною, зареєструвала інший шлюб, народила інших дітей, забула про цих дітей, і такі теж випадки є. Дійсно, є такий відсоток боржників, які є, скажімо, такими соціально неадаптованими, тобто мають певні проблеми із законом, вони мають тривале взагалі непрацевлаштування такої і ведуть і певний аморальний спосіб життя. Це теж є проблема. Але дуже-дуже саме великий відсоток того, що люди перестали між собою взагалі домовлятися про ці питання. І сьогодні, до речі, хочу так само вам зафіксувати одну цифру, яка для нас є дуже важлива, і вона це теж перемога першого пакету змін, що на сьогодні понад 30 тисяч українських сімей, тобто колишніх, маю на увазі, подружжя, все-таки знайшли в собі силу, сіли за стіл переговорів і домовилися про подальше отримання дитини. І таким чином стягувач забрав свій виконавчий лист Державної виконавчої служби, і це питання взагалі не вирішиться в примусовому порядку. І десь така сама цифра, 30 тисяч, там, де погашено борг в повному обсязі. Тобто це так само, це перемога відповідного закону, це дійсно колосальний результат. Якщо говорити про перші пакети цього закону, який набув чинності 6 лютого, про деякі такі ось ці обмежувальні заходи, ну, зокрема, закон передбачає тимчасове обмеження в праві виїзду за межі України боржника, який не платить алімент. Як це відбувається на практиці? Це вже, я не знаю, десь в аеропорту його перевіряють. На якому етапі ось ця процедура, як це виявляється? Так, якщо відповідний боржник має заборгованість перед власною дитиною, яка складає понад 6 років, державний виконавець 6 місяців. Державний виконавець має зобов'язаний винести 4 види постанов обмежувального характеру. Перша постанова – це про тимчасове обмеження у праві керування автотранспортним засобом. Потім тимчасова постанова про тимчасове обмеження у праві виїзду за межі України, у праві на полювання і у праві на користування зброєю, вогнепальною, пневматичною для, власне кажучи, для цього задоволення, для відповідного хобі, для полювання. Як воно діє на сьогодні? Державний виконавець виносить такі обмежувані заходи, постанови і направляє за належністю до відповідних органів. Якщо ми кажемо саме про прикордонну службу, то на сьогодні в нас вже працює режим автоматизованого електронного обміну з органами Державної прикордонної служби. Державний виконавець після закінчення строку на оскарження надсилає через автоматизовану систему цю постанову. Вона вже є в базі даних прикордонної служби. Відповідно, коли боржник має намір перетнути наш кордон, від'їхати в іншу країну,
перевіряється просто в автоматизованій системі державної виконавчої служби щодо цієї особи відповідні дані. Якщо щодо неї є ця постанова, просто йому забороняється виїзд. От і все це працює абсолютно, абсолютно чітко. А що стосується за тимчасове позбавлення права керування транспортним засобом, це як має зупинити, наприклад, там патрульна поліція за порушення правил дорожнього руху, перевірити документи, і тоді буде виявлено цього боржника. Да, я дуже хочу, щоб ми розуміли різницю. Ці постанови вони стосуються тимчасового права у користуванні, тобто фактично мова йде про право водіння. І державний виконавець виносить цю постанову, яка забороняє боржнику користуватися автотранспортним засобом до повного погашення заборгованості по аліментам. Ми не кажемо тут про відібрання водійського посвідчення або про будь-які інші жорсткіші санкції в межах адміністративної відповідальності. Відповідна постанова так само скеровується до органів Національної поліції, яка заноситься в їх систему. І в подальшому, якщо такого боржника зупинили, він має обмеження щодо прав водіння. Далі вже орган відповідальний працівник Національної поліції вживає далі заходи в межах адміністративної відповідальності. Виносить чергова постанова про порушення боржником адміністративної відповідальності, яка передбачає позбавлення вже вилучення водійського посвідчення до 6 місяців. Але так там вже працюють судові процедури, тому тут питання, що ми просто розуміли різницю. Ми кажемо про тимчасове обмеження у праві керування. Далі вже, якщо боржника зупинили з таким обмеженням, відповідно, вже далі відповідальність набагато серйозніша. Стосовно розміру аліментів, яким чином сьогодні він розраховується? На сьогодні розмір аліментів, мінімальний розмір аліментів, який гарантується державою, це 50% від прожиткового мінімуму доходу громадян. На сьогодні, це близько 900 гривень? На дитину відповідного віку. Якщо ми беремо дитину до 18 років, це 1900 чимось гривень, тобто половина, це фактично 900 гривень. Да. Звичайно, це так само питання потребувало негайного законодавчого регулювання, і якраз в цьому новому пакеті законодавчих змін, який був прийнятий нещодавно 3 липня Верховною Радою, було збільшено мінімальний розмір аліментів, який на сьогодні має бути на рівні прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Тобто це фактично буде до 2000 гривень. Ну, стягуються з офіційної зарплати. Ну, у нас взагалі з офіційними даними Міжнародної організації праці кожен третій українець працює в тіні. Відповідно до цього, як стягнути все те, що на що потребує дитина? Закон про виконавчі провадження дозволяє не лише стягувати за рахунок доходу. У відповідно боржника буде майно, напевно ж є майно. І таким чином буде стягуватися відповідна заборгованість тобто по аліментам. Тобто якась перевірка здійснюється, звичайно, так? Приходить додому, якщо, якось перевіряють? Ця перевірка здійснюється не лише в рамках приходу додому державний виконавець, це перевіряються всі відповідні реєстри. Державний виконавець комунікує із банками в тому числі, із відповідними організаціями, роботодавцями. Це ж в порядку через пенсійний фонд. Якщо йому відомо, що дійсно він офіційно працевлаштований, відповідна постанова скеровується для відрахування до відповідної бухгалтерії. Якщо необхідно віднайти його майно, маю на увазі якісь фінансові активи, то відповідно направляється до 20 найбільш відомих банків відповідні постанови для того, щоб можна було стягнути звернення з відповідного рахунку і таким чином погасити. Крім цього, державний виконавець відслідковує інформацію щодо активів боржника в усіх відкритих реєстрах. Тобто, якщо, наприклад, боржник там продав автівку чи квартиру, відповідно, так, це так, все. Це може бути майно, і звернення, стягнення саме на борги, може застосовуватися в тому числі і за рахунок майна. Це може бути рухоме, нерухоме майно і корпоративні права. Тобто, весь той актив, фінансовий актив відповідно боржника, за рахунок чого можна вирішити питання щодо його боргу. І саме тут дуже важливо звернути увагу на ті новації, які будуть далі працювати. Які лягли в, скажімо так, в основний концепт нового законодавства у сфері захисту прав дітей. Попередні механізми були недостатньо жорсткими, щоб все ж таки вдалися ще до нового пакету. Ви знаєте, закону. Перший пакет, він був такий більш точечний, він дійсно запроваджував більше, скажімо так, сфер впливу державного виконавця на боржників. Цей пакет, це фактично проекти 3 законів, він є набагато ширший, комплекснішим, і він вирішує питання не лише щодо посилення відповідальності до платників, до боржників по аліментам. Він так само вирішує питання щодо підтримки тих батьків, які вкладають гроші в розвиток власної дитини, це податкові пільги. Він так само вирішує питання щодо підтримки територіальних громад, які будуть розширювати дитячі
дитячий простір, відповідні місцевості. Тобто держава буде гарантувати відшкодування тих затрат, які витрачає територіальна громада на розвиток, і таким чином спонукати територіальну громаду, в тому числі більше грошей, більше часу вкладати саме в дитячий простір. Тобто ми кажемо тут не лише про сферу відповідальності, а і про запровадження в Україні засад відповідального батьківства. Але, звичайно, що не вдосконалюючи положення щодо відповідальності, які на сьогодні ще теж гостро стоїть, це питання було важко врегулювати далі. Тому що ми зрозуміли, що треба ще, напевно, дати більше інструментів для державного виконавця, для того, щоб він реагував. І тут важливий так само ж блок, який ми вже з вами проговорили, але я хочу так само, щоб було це почути ще додатково, що ми збільшимо мінімальний розмір аліментів. Це буде фактично вже до 2000 гривень. Далі, якщо казати про відповідальність батьків, так само хочу звернути увагу окремо на ці новації, які будуть найближчим часом працювати в Україні. Ми будемо все для того робити, щоб вона запрацювала швидко, так безболісно і дійсно ефективно. Кажемо про економічне стимулювання для боржників, які мають борг більше ніж рік, більше ніж два, більше ніж три. Як тільки запрацює цей закон, державний виконавець буде мати абсолютно право, яке визначене законом, якщо застосовувати такі штрафні санкції. Якщо борг більше ніж один рік, він буде автоматично збільшуватися на 20%. Більше ніж два роки – на 30%. Більше ніж на три роки – на 50%. Ми кажемо про автоматичний арешт коштів боржника. Про заборону відчужувати тим боржникам, які мають борги по аліментам, будь-яке майно, для того, щоб не відбувалося перепису активів на третіх осіб або в інший спосіб. Ми кажемо про відповідальність, кримінальну відповідальність тих осіб, які злісно не виконують суспільно-корисні роботи. А вступить він у серпні, має вступити в цей закон? На сьогодні відповідний проєкт, він вже переданий в адміністрацію президента, тобто на підпис президенту. Після його підписання він цей закон вступить через місяць. Ще один такий момент. Мін'юстом створений публічний реєстр боржників дошка ганьби, які не платять аліменти більше 3 місяців. Чи не є це порушенням закону України про захист персональних даних? І в контексті цього хочу запитати, чи є приклади зворотніх судових позов від боржників, ну ось, наприклад, коли там порушені їхні права були, там неправильно нарахована, наприклад, заборгованість. Як багато таких випадків зустрічається? Насправді, перше, безперечно, будь-яка особа має право на оскарження рішення дії суб'єкта владних повноважень. Хочу сказати, що на сьогодні, якщо вести мову про оскарження дії державного виконавця, звичайно, певні факти є, як були завжди, але той відсоток саме по новому закону, той відсоток оскарження, він абсолютно мінімальний. Тобто, фактично, на сьогодні боржники не застосовують такий порядок оскарження дій виконавця, а, власне, кажуть, погашають заборгованості. Але є інша сторона цієї медалі зворотні. Є такі боржники, які активно продовжують не виплачувати заборгованість по аліментам і умисно подають систематично позови безкінечно скарги на дії державного виконавця, таким чином блокуючи роботу державного виконавця, скажімо так, і створюючи негативний імідж, який взагалі не має жодного відношення до цивілізованого вирішення цієї проблеми. Тобто це такий спосіб тиску, так вважають боржники, хоча хочу їх переконати, що абсолютно в такий спосіб ви не будете тиснути, будуть так само виконавці відпрацьовувати всі виконавчі провадження. Щодо реєстру, відповім на ваше запитання. Функціонування єдиного реєстру боржників, складовою якого є єдиний реєстр по аліменти, він передбачений законом про виконавчі провадження, і там чітко сформовано перелік цієї інформації, тих даних, які включаються в цей реєстр. Він жодним чином не порушує закон про захист персональних даних, тому що там немає жодної конфіденційної інформації. Просто прізвище, ім'я і по батькові. Да, виконавча служба, яка відповідна, номер виконавчого провадження. Хочу сказати, що в цьому питанні абсолютно все межах чинного законодавства і реєстр працює доволі успішно. Спасибі. На жаль, завершується ефірний час. На завершення буквально два слова для наших глядачів. В першу чергу, я дуже дякую прийому Житомирської області, Житомирського регіону. Я народилася в вашій області, тато. Для мене це така маленька батьківщина. Так. Дуже люблю цей регіон, мені дуже приємно сюди завжди приїжджати. Зважаючи на те, що ми буквально вчора відзначили дуже важливе для нас свято, це 100-річчя юстиції взагалі в Україні. Хочу окремо привітати всіх працівників в системі юстиції, подякувати кожному, тому що ви робите надзвичайно важливу, але складну працю. Далі так тримати. В нас абсолютно зараз чіткі пріоритети, чіткі наші ключові моменти, наша місія сформована. Ми єдині в цьому питанні маємо максимально забезпечувати захист прав наших громадян, прав наших діточок. Тому вам лише можу побажати вашому регіону, надзвичайно красивому, успішному, такому родючому, процвітання, успіхів,
розвитку на всіх напрямах. І система юстиції відкрита. Будь ласка, звертайтеся, готові почути кожному і кожному допомогти. Спасибі, Світлана Глущенко, заступник міністра юстиції України з питань виконавчої служби. Будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. До зустрічі на СК1.